пошуках щастя. У вірі земного життя до кращого прагне людина, до світлих вершин майбуття постійно в думках своїх лине. Так хочеться щастя знайти, життєві страждання забути і враз досягнути мети, життя насолоди відчути. І мріям немає кінця, та їм зупинитися треба, бо люди забули Творця і втратили стежку до неба. Їх ворог серця полонив, о, як його важкі кайдани, нам небо блакитне закрив. Які ж ми тоді християни, спустошив він душі людські і вирвав з них саме прекрасне, а в руки дав ноші важкі, ціннішим їм стало дочасне. Він ключ до сердець їх знайшов, свої дав бажання, ідеї, забрав саме цінне – любов, і ненавість дав замість неї. Їм стало цінніше за все турботи земні і торгівля, вона ж по притулок несе, а в цьому все щастя, дозвілля. Забули Христові слова, щоб Божого царства шукати, та прийдуть всесвітні жнива, щоб відповідь кожному дати. Що скажемо Богу тоді, як в серці любові немає? Той вирок Христа, відійди, напевно для нас пролунає. Та Бог ще дає нам життя, Він хоче людей відродити. Лиш той, хто звершив каяття, на небі з Христом буде жити. Амінь.